Як нам повідомив голова Скверевської сільської ради та керуючий пошукової групи Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович, у селі Скварева нещодавно було знайдено останки вояка часів Другої світової війни. Як керівник пошукової групи Товариства «Пам'ять», що займається пошуком, ексгумацією та перезахороненням останків жертв Другої світової війни, Ігор Кузьма вийшов 9 вересня 2012 року на пошукові роботи з металошукачем. Внаслідок огляду певної території, на якій велися воєнні дії, за розповідями очевидців війни, Ігор Кузьма знайшов останки людини, що швидше за все була вояком дивізії СС Галичина. Остаточне підтвердження приналежності до тої чи іншої армії можна буде отримати із смертного ідентифікатора. Це був скелет людський, який належить вояку, скоріше за все, нашого українцеві дивізії 14-ї СС Галичина. Стріляється, у кишені в нього є ножик замкнений, то є мотоциклетні окуляри, тому що окрім цього, у селі Скварєва Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» розпочало зйомки фільму про часи Другої світової війни. Ні. Тобто?